У зоні АТО минулої доби півсотні обстрілів з боку російських окупантів. Втрат серед наших захисників немає. На Луганщині по опорних пунктах поблизу Новотошківського противник випустив 3 міни 82-го калібру. На Донецькому напрямку бойовики зі стрілецької зброї атакували наші укріплення поблизу Авдіївської промзони. З БМП, гранатометів та кулеметів ворог бив по українських позиціях на околицях Зайцевого. Та найбільше обстрілів було на Приморському напрямку. Епіцентром вогневої активності бойовиків залишається селище Водяне. Тут російські найманці 4 рази застосовували гранатомети різних видів і один раз великокаліберний кулемет. Під ворожим вогнем опинилися наші позиції біля Талаківки, Лебединського та Старогнатівки.